вышла? Ця марка вийшла завдяки той ситуації, яка у нас відбувається, на жаль, в Україні, і стала таким лейтмотивом нашого супротиву. І от коли один із наших бійців, да, яким поставили ультиматум на острові Зміїний, вони, вислухавши ультиматум руського воєнного корабля, да, дали свою відповідь. Раніше це було нецензурне вираження, але зараз це є такий вияв нашої української позиції на те, що відбувається в нашій країні. І ця марка вийшла накладом близько мільйона, там два види, тобто зображення одне і те ж, але там є різний номінал. F – це по Україні, і W – це по за кордон можна відправляти листи до 50 грам вагою. Макет був, розглядався в рамках всенародного голосування через соцмережі. Було багато учасників, близько 500 з різних країн, але виграв цей конкурс завдяки голосуванню наших мешканців нашої України, які голосували за них, кримчанин Павло Михайлович, нагадай мені. Борис Гров. Борис Гров, так. Да, тобто це людина, яка виграла, ескіз якої став переможцем, і з якого взяли за основу для виграння цієї марки.